Гляну сюди – огонь. Гляну на ту хату – огонь. А шахеди летять. Та й сама єдна в хаті, та й все. Та й що, та й страшно. Хай вам Бог, нехай такого не буде нікого. Це пані Марія, жителька одного з сіл Кременецької громади. Цієї ночі чула, як ворожі війська атакували шахедами Тернопільщину. Каже, небезпечно було знаходитись як на вулиці, так і вдома. Ото того пальто витягнула, грубе, що валянки взулися. Діти всі на осторожі були, теж взуті, вдягнуті. О, не знаєш, куди йти? В коридорі посідали, та й сиділи в коридорі. Ну, вікна закриті були, а такий був гуркіт, що ото поблітали навіть коло світильничка, ті каралики були, таке гакало так. Через атаку шахедів зникло електро- та газопостачання, розповідає жінка. Все повідключали, газу ще нема. Ні. А світло їй дали, що з 7 годині ранку чи в 6. Дали світло, да. У місцевій водоймі бачимо плями від невідомої речовини, тож жителям села радять поки не користуватись водою з криниць. 17 домогосподарств повідомлені про отримали рекомендацію не користуватися водою питною до припинення дії надзвичайної ситуації. Відповідно, обласна військова адміністрація спрямувала 5 тонн питної води, ще 6 тонн надали благодійники. В повітрі через пожежу перевищень жодних показників нормативів не виявлено. Будь-якої загрози для населення немає. Проведені такі забори повітря на такі показники. Вуглецю оксид виявлено концентрацію 1,6 мг на метр кубічний при нормі 5,0. Аміак менше 0,01 міліграма на метр кубічний, тобто це на межі чутливості прилада, норма 0,2. Формальдегід менше 0,01 при нормі 0,035. Сірководень 0,004 при нормі 0,008. І діоксид азоту 0,02 при нормі 0,2. Ми ж у той час поїхали у ще одне село, яке знаходиться неподалік місця прильоту. Тут нам розповідають, що ніхто не постраждав. Помешкання вціліли, руйнувань немає. Я нічого не чула з вікна. Я була просто в ліжку, і я лише бачила різку спишку. У нас ще так продовжувалося дуже довго, а потім я лягла спати. Я нічого не чувала, але в мене в сім'ї, я просто не сама живу, то казали, що чули якийсь запах на дворі. Я просто не виходила. Вітер був північно-східний. Вітер віднісся туди, в той бік. Сюди не в той, бо вітер був північний, то західний. Було б воно на Хремниць понесло. Я не дивився на часи зовсім. Чесно, не дивився. Просто тільки чути, як горіло це все. Спало, що його не небо було. До місця події радять не наближатися, поки тривають роботи з ліквідації наслідків удару ворожими дронами. Загалом загиблих та травмованих немає.